Сквер на Майдані Університетському. Тут учасники майстер-класу роблять перші штрихи. Зображують ліхтарі, мідні фонтани та незвичні лавочки. Всі ці елементи якраз передбачені проєктом Кодміста. Олена Осадча розповідає, часто їздить по світу і під час подорожей полюбляє переносити гарні види у свій блокнот. Каже, хотіла б змінити частину парку на площі Університетській і щоб на місці лавочки з'явився арт-об'єкт, біля якого можна було б зробити оригінальне фото. З нами ділиться своєю ідеєю. Мені хочеться додати більше состарених фонарів, щоб було більше уюту і більше атмосфери старого Олександрівська. Ну, ідея така у мене з'явилася – совмістити стару еклектику з таким більше сучасним елементом. Більша біла лампочка неонова, ну, світодіодна, да, яка якби випала з фонаря і лежить. Замальовки створювали у стилі урбан-скетчингу. Це малюнки міст та сіл, в яких люди живуть або подорожують. Побачене швидко фіксують на папері у вигляді моменту. Для малювання використовують крафтовий папір, олівці або ручки з додаванням кольорових маркерів. Для того, аби потрапити на такий майстер-клас, треба мати базові навички малювання. Художники зазначають, перед початком слід обов'язково обговорити деталі. Ми рисуємо наш рідний город, рисуємо його в красках, на крафтовій бумагі і намагаємося, звісно, його зробити навіть красивіше, ніж він є на самом деле, розглядаючи всі різні нюанси в архітектурі. Всі художественні питання ми обов'язково оговорюємо, проговорюємо. Для цього робимо упражнення всякі різні, і після цього рисуємо фінальну роботу. Проект Кодміста для Запоріжжя розробили харків'яни. В ньому створили запорізький стиль оформлення фасадів та елементів благоустрою на вулицях. На основі переліку цих елементів запоріжці зобразили, що вони хотіли б змінити в одному із парків міста. Наша мета – популяризувати єдиний дизайн-код, який було розроблено суто для Запоріжжя. І ми пропонуємо сьогодні усім бажаючим не тільки покращити свої навички у малюванні, але й помріяти, як би виглядав той чи інший об'єкт, якщо б ми вживали код міста. Організатори зазначають, що такі майстер-класи планують організувати ще в кількох скверах міста. А вже потім всі малюнки представлять на виставці «Моє омріяне Запоріжжя», де кожен зможе побачити, як би могло виглядати місто за проєктом «Код міста». Найкращі роботи відзначать нагородами. Юлія Демиденко, Владислав Овчаренко, телеканал Z+.